Сьогодні 27 січня 2023 року. Починаємо свою дорогу тією самою компанією, що ми їздили колись так давно. Отже, скажіть, куди ми їдемо, як називається місце, щоб я не переплутав. Ми їдемо до міста Нігайм біля Арнсбергу. Я думала Це вчора. сьогодні одне місто, і там знаходиться цвинтар, кладовище, де поховані жертви великої катастрофи, заливу, Я теж так кажу. де загинуло і майже 500 українських жінок, які були знаходилися в бараках закритих, і які працювали на примусових роботах, яких забрали до Німеччини. І там 17 травня 1943 року англійські бомбардувальники, чи як їх назвати, знищили греблю, де були мільйони кубічних метрів. І коли гребля Виїхало 1,5 мільйона українців. Тобто їх українців в цьому як то Німеччині знищилася, чи на Німеччині. то тоді та вода 1,5 мільйона. вся потекла Так. і в бараки, попри бараки, і знищила бараки і людей, які знаходилися в них. І так загинуло понад 500 українок, а десь 1500 мешканців міста Нігайм. І там ми їдемо на цвинтар, щоб віднайти пам'ятники, де є, на жаль, тільки згадка про поляків і росіян, а в дійсності там в більшості були наші жінки-українки, які там працювали в місті і перебували і мешкали в бараках, і там вони і загинули. Як називається безпосередньо оця трагедія? Як її називається німецькою? Це називається Möhnetalsperre А трагедія. тепер переведіть мені українською мовою, щоб я це журналісту з 1+1 написала. Отже, це є шпере, значить гребля. Ага. Околиця чи та долина називається Möhnetal. Мюнетал. Möhnetal. В місті Українською то писати Мюнетал. так. Möhnetal шпере, а то містечко чи село називається Möhne. Мюнетал-шпери. Мюнетал-шпери це безпосередньо ця гребля, так? Так. На греблі Мюнетал-шпери. А трагедія в 43-му році. 17 травня вночі. 500 жінок під час Другої світової війни. Бо мені треба розуміти, я просто пишу людям, їм треба багато не треба писати, їм треба написати конкретику, щоб їх зацікавити, а там далі. Бо якщо їхати з Берліна сюди, слухай, підбирає інформацію. Чому я про це згадав? Тому що ще 30 років тому до мене звернувся український воїн УПА. І він, коли я відвідував його в хаті і благословив помешкання, святив, то він раптом мені говорить: отже, за тих жінок не забувайте. А я перший раз довідався про долю такої трагедії тих людей. Але я не знав, я думав, ну, де то таке? Але я опинився тут, на півночі в Німеччині, і тут я тоді припадково попав на інформацію, що є річниця, тобто 60-річчя. І я тоді вирішив разом з нашими парохіянами Білефельду поїхати, купити вінок і взяти участь у в тій панахиді. Ми відспівали панахиду, там був мер міста, там були журналісти, і ми тоді пішли до того одного пам'ятника, і я вже тоді мерові казав, що тут треба, щоб і додати згадку про українок. Але бачите, воно затягнулося, і
не було в мене контакту до художників, щоб вони якийсь проєкт зробили. Добре, тепер наступне питання. Уже у мене як від художника. А як ви бачите зміну пам'ятника, чи додатково має доставитися пам'ятник? Я думаю, що треба додатково додати свій власний пам'ятник, щоб його поставити, де було виразно сказано на пам'ятку і на згадку наших дівчат і жінок з України. Німці кажуть, з Осків. Так, І це загально. їм до барабану. Хай собі там. Україна це все Так. була Ост Європа. Так, хай собі там стоїть той пам'ятник, який вони поставили для поляків і для росіян, але ми мусимо мати окремий і Це має бути ідентифікація все одно. так. І нам треба сконтактуватися з мером міста. Я вже написав листа до товариства Батьківщини, чи яке опікується цвинтарем, щоб мене поінформували, коли будуть оті заходи, коли буду згадувати, коли відзначати оту 80-річчя, і до кого мені звертатися в місті, щоб забезпечити і включити участь українців разом з консулом і так далі. Треба ще кошти зібрати на реалізацію цього пам'ятника. Та я думаю, Затвердити ескіз, проект, так. проектно-кошторисну документацію. І тому я якраз думав, чим скорше поїхати, щоб і ви мали певне поняття, як то буде виглядати. Я думаю, що це не буде проблема там дістати дозвіл, тому що там багато місця, там всюди можна поставити пам'ятник.